На Січеславській набережній в районі ресторану «Поплавок» у вівторок, 19 грудня, співробітники комунального підприємства «Дніпроводоканал» проводять аварійні роботи. Тут вийшов з ладу кабель енергопостачання станції водовідведення, яка приймає в себе стоки з більшої частини правобережжя міста. Наразі комунальники проводять розкопувальні роботи, щоб дістатись до пошкодження. В даний момент ми зараз знайдемо повреждення, виріжемо повреждений кусок кабеля, скільки там, 2-3-4 метри. Поставим новий кусок, зробимо дві мухти. Роботи проводять без відключення від водопостачання чи блокування каналізації. В них бере участь шестеро співробітників комунального підприємства «Дніпроводоканал». Долучено дві одиниці спецтехніки. Завершити роботи планують до кінця сьогоднішнього дня.